Кінострічка «Додому» кримсько-татарського режисера Нарімана Алієва представлятиме Україну на міжнародному кінофестивалі у Каннах. Він відбуватиметься з 14 по 25 травня. Представники престижного міжнародного фестивалю відібрали фільм українського режисера для участі у конкурсній програмі «Особливий погляд». «Додому» – це дебютна повнометражна стрічка 26-річного режисера. У центрі сюжету – трагедія родини кримських татар, яка втратила сина. Він загинув на Донбасі, захищаючи Україну, і рідні, долаючи усі перепони і кордони, намагаються привезти тіло загиблого героя додому у Крим. Головну роль у стрічці виконав ще один відомий кримсько-татарський режисер та актор Ахтем Сейтаблаєв. Проводячи кастинг для зйомок стрічки, Наріман Алієв обирав саме кримських татар. Таким чином, розповідає режисер, хотів максимально передати колорит та самобутність кримсько-татарського народу. Нині робота над стрічкою на фінальній стадії, презентуватимуть її саме перед міжнародним журі у Каннах. Звісно, це конкурс, на якому даються нагороди, але перш за все це свято кінематографа, на якому кожен, скажімо, фільм презентує не тільки авторів, але й країну та піднімає соціальні, політичні теми, які важливі сьогодні. Это в первую очередь огромная победа для всего украинского кино. Потому что, в общем, это дебютный фильм, и это очень здорово, что его премьера, собственно, в Каннах в официальной селекции. Я считаю, что это огромная победа для страны в первую очередь. И, естественно, это отражение таланта Нарімана.